9 в Україні. На Інтері новини. Я Олександр Просяник. Доброго ранку. Сенат США схвалив проект закону про оборонний бюджет на 2020 рік, у якому передбачається збільшення військової допомоги Україні на 50 мільйонів до 300 мільйонів доларів. Про це повідомляє посольство України у США у Фейсбуці. Зокрема, 100 мільйонів планують скерувати винятково на летальні види озброєнь. Крім того, законопроект пропонує розширити напрями допомоги США у зміцненні обороноздатності ЗСУ, зокрема, включити засоби берегової охорони, протикорабельних ракет та систем для протиповітряної оборони. Закон набуде чинності після його узгодження з Палатою представників та підписання президентом США. Спостерігачі ОБСЄ підтвердили розведення підрозділів і озброєння біля Станиці Луганської, як і з боку Збройних сил України, так і незаконних збройних формувань. Про це йдеться у звіті місії. Нагадаю, напередодні ворог завершив перший етап відведення своїх підрозділів у районі Станиці Луганської, відійшов від пішохідного мосту. Тепер сапери груп розмінування перевіряють дорогу і прилеглу місцевість. Громадян через КПВВ пропускають у штатному режимі. Раніше у штабі заявляли, що відведення сил на цій ділянці не послаблює оборонних можливостей українських армійців. По обидва боки процес фіксують представники моніторингової місії ОБСЄ. Дотримання сторонами умов вони відстежуватимуть кілька днів. Рішення про розведення сил на лінії розмежування у цьому районі тристороння контактна група ухвалила ще у вересні 2016 року. Жителі Авдіївки потерпають від бойових дій на Донбасі. Містечко розташоване буквально на лінії зіткнення. За роки конфлікту зруйновано не один будинок. Як виживають люди? Дивіться в сюжеті наших кореспондентів. Прифронтова Авдіївка, що під Донецьком. Місто знаходиться майже на лінії зіткнення. І сюди, як тут кажуть, частенько прилітає. Після нещодавнього обстрілу, коли по цьому приватному сектору вдарили танкові снаряди та мінометні міни, один із снарядів поцілив у будинок Олександра. Чоловіка в цей час всередині не було. Мабуть, це і врятувало. Тут пошкоджує багато чого. Я лишився корови, лишився машини. Жена померла, оце я лишився. Ні, так по очереді, оце все. За ці 5 років. Снаряди та міни вибухнули, коли люди ще спали. Вже втратив один будинок через бойові дії. Снаряди прилетіли в город, а також влучили по сусідніх дворах. Тот год і в огороді поработав нормально, а то в броніки і в каски работав. На лісної не було, там розрив теж два. Один перед хатою, другий за хатою. За час бойових дій у місті зруйновано десятки будівель. Анна Філь, Руслан Сміщук, Дмитро Курченко та Анатолій Воробей, телеканал «Інтер». Опозиційна платформа «За життя» наполягає на прямих переговорах із ватажками на окупованих територіях. Цей діалог уже розпочинається. Про це в Одеській області заявив співголова партії Юрій Бойко. І назвав іще одне завдання, яке ставить перед собою політсила – відкрити російський ринок для українських товарів. Ми будемо це робити, тому що світ не придумав другого сценарію, як зупинити війну мирним путем, політичним, без прямих переговорів. И мы не будем обращать внимание на наши рейтинги политические. Мы будем делать то, что хотят люди. Мы провели переговоры, и мы уже сделали первый шаг. Российская Федерация открыла транзит наших товаров в разные страны, поскольку до этого он был закрыт. Мы пойдем дальше, мы откроем рынок России для наших товаров, потому что это нужно Украине. Звитяга нескорених відбудеться сьогодні у столичному Маріїнському парку. Це спортивні змагання серед воїнів АТО та ОС, які отримали поранення внаслідок бойових дій. В українському форматі їх проводять уперше, щоб спортсмени не втрачали форму, адже всесвітніх ігор нескорених цьогоріч не буде. Як ветерани готувалися до звитяги, Катерина Сривкова розкаже. На перший погляд, це звичайне тренування з легкої атлетики. Та серед цих спортсменів кожен герой. Вадим Свириденко – військовий фельдшер. Брав участь у боях за Щастя та Дебальцеве в складі 128-ї бригади. На війні втратив кисті рук та стопи. Та це аж ніяк не заважає йому бігати. Ми бігаємо влітку, взимку, всі пори року, люба погода. Чудова погода, чудовий стадіон. Чому не побігати? Атлети тренуються двічі на тиждень, пліч-о-пліч з тренером.
стараємося не нашкодити. Основне наше завдання – це не нашкодити, це допомогти, це відновити їхні можливості і допомогти їм психологічно, перш за все, реабілітуватися. У нас всі рівні, всі на рівних правах. Якщо щось там, як кажуть, є якісь відмінності в людини, ми просто коректуємо тренування, ми підлаштовуємося під людину. Звитягу проводитимуть на підтримку спортивних дисциплін, які будуть готувати на ігри нескорених 2020 року у Гаазі. Зареєструвалися близько сотні учасників. Пауерліфтинг, штовхання ядра, забіг на 3 кілометри, волейбол сидячи та висловання в двох дисциплінах. Ми даємо офіційний старт національним відборам. По регіонах будуть три відбори і національний відбір до ігор нескорених відбудеться в Києві 8 вересня. Ми побачили тенденцію, що дійсно воно дуже стимулює і побачили, як дійсно хлопці відновляються. Віктор каже, бігти 3 кілометри хлопці готові будь-якої миті, та спортивні досягнення не головне. Ми не ставимо на меті також якісь результати показати, але підтримуємо наших побратимів, які втратили більше, скажімо, ніж ми, і ми розуміємо, що все це для них. Тарас пробігає близько 15 кілометрів щодня, бігтиме і у звитязі, та має значно амбітніші плани. Це допомагає. Біг дуже допомагає. Голова перестає боліти, самопочуття покращується. Я планую бігти марафон морської піхоти, який буде проходити в Сполучених Штатах Америки, 42 кілометри. Після тренування невтомний Вадим спритно змінює бігові протези на повсякденні. А далі на працю. Змагання стартують сьогодні об 11-й годині у столичному Маріїнському парку. Катерина Сривкова, Сергій Килимник, новини телеканал Інтер. Міністр закордонних справ Павло Клімкін назвав пасткою пропозицію Росії щодо військовополонених моряків і оприлюднив у Фейсбуці дві дипломатичні ноти, через які в нього виник конфлікти з президентом Зеленським. Росія в ноті вимагає від України визнати, що моряки могли вчинити злочин, схиляє Україну до визнання правомірності судового процесу над ними російським законодавством, а також опосередковано визнати окупацію Криму. І це попри те, що моряки вже півроку перед російським судом наполягають, що Росія не має права їх судити. Клімкін наголосив, його відомство мало повноваження без погоджень із президентом направляти відповідь на російську ноту. Нагадаю, напередодні Зеленський звинуватив МЗС та особисто Клімкіна у тому, що міністерство не комунікує з ним у питанні звільнення українських моряків. 211 населених пунктів в Україні залишаються знеструмленими через негоду. Про це повідомляє ДСНС. Найбільше в Івано-Франківській, Київській і Чернігівській областях. На Київщині у Бучі загинула людина. У столиці госпіталізували двох. Шквальний вітер зривав дахи, валив дерева. Кілька з них упало на будинки і автомобілі. Потужна злива, яка затопила автошляхи, спричинила затори на дорогах. Через негоду на кілька годин затрималося прибуття потягів. Рятувальники понад 60 разів виїжджали на виклики у столиці. 5 людей постраждали внаслідок падіння дерева на Львівщині. 3 з них діти, 2 дівчаток досі в реанімації. Аварійний сухостій мали зрубати ще навесні. Чому цього не зробили і хто відповість, дізнавалася Христина Гашенко. Із численними забоями голови та тулуба у Львівську міську дитячу лікарню потрапили діти 3, 4 та 6 років. Ще 2 дорослих чоловіків відмовилися від госпіталізації. 2 дітей були госпіталізовані в реанімаційне відділення, стан при поступленні важкий. Одна дитинка була госпіталізована в хірургічне відділення з забоєм передньої черевної стінки. 3-річну Катерину із реанімації перевели у нейрохірургічне відділення. У неї вже навіть з'явився апетит. Що ти хочеш, Катруся? Це яєчка. Яєчка хочеш поїсти трошки? Ти вже хочеш їсти? Так. Добре, ми зараз будемо трошки їсти. Катерина разом із 38 дітьми кілька днів відпочивали у таборі у селищі Брюховичі. В той вечір малята разом із батьками сиділи на лавці біля вогнища на території відпочинкового центру, пригадує мама Катерини. Ну, батьки були поруч, буквально крок від дітей, всі були разом. І в один момент просто почули трускіт, хряскіт, і в секунді впала гіляка, чи то велике дерево, я вже зараз не можу пригадати, на частину лавки, де були діти. Вона відразу втратила свідомість, дитина хрипіла. На території відпочинкового центру людно, діти та батьки грають біля будівлі. Місце падіння дерева огороджене стрічкою. Якраз мої діти відбігли від вогня, я відійшов до них, і я бачив, що дерево впало вже, а далі ми вже не мали часу звертати увагу, чому воно впало. Ми просто дітей швидко вивозили в лікарню для того, щоб якнайшвидше надати першу допомогу.
Після інциденту дерева на території центру обстежили екологи, запевнили повалений дуб, сухостій. Таких на території ще 4. Їх обов'язково перед відкриттям табору керівництво мало зрізати. Втім, за перевіркою насаджень до екологів ніхто не звертався. Чому не спиляли сухостої та чому дозволили їх використовувати для розваг у відпочинковому центрі, відповісти нікому. Керівництва на території немає. Просимо охоронця зателефонувати до директора центру. Пані Рідіна, питаєте журналісти, чи не могли б спілкувати з вами по телефону? Ні. Добре. Не можна. Зайняті. Не можна спілкуватися на заняті на семінарі. Тим часом у поліції відкрили кримінальне провадження. Винному у трагедії загрожує 3 роки позбавлення волі. Іванна Іліна, Христина Гашенко, Юрій Голубінка. Новини телеканал Інтер. Балончики з фарбою і 2 години часу. Так жителі Херсона боролися із рекламою наркотиків. Обійшли десятки будівель в одному зі спальних районів. Усе бачили наші кореспонденти. Паркани десятків, стовпи, стіни житлових будинків. Рекламу наркотиків у Херсоні можна побачити, напевно, на будь-яких поверхнях. Небайдужі жителі міста вже не раз організовували своєрідні рейди зі знищення небезпечних написів. Ми намагаємося зробити це місто трохи кращим для життя. На місці вбивчої реклами учасники акції наносили власні написи. Заклики до молоді, які мають змінити життя на краще. Живи, люби, думай. Володимир з друзями за півгодини зафарбували близько 10 адрес наркосайтів. Про небезпеку наркотичної залежності хлопці добре знають з власного досвіду. Тепер же активно пропагують здоровий спосіб життя. Я просто бачу, наскільки все в останній час запущено в цьому плані. Ми бачимо, як на будівлях будинків, в спальних районах та в будь-яких районах з'являється на кожному квадратному метрі наркоадрес, по якому може будь-яка дитина зайти, заказати наркотики. Це хімічні наркотики, які дуже сильно впливають на людей. Ти можеш употребити і просто умереть. На акцію організатори запросили активістів громадських організацій, а також учасників соцмереж. До речі, саме завдяки народному опитуванню визначили і місце, де найбільше зіпсованих будівель. Мы обратились в департамент по благоустрою, который, в принципе, разрешает закрашивать рекламу наркотиков. Они просили раньше закрашивать в тон зданий. Позже мы придумали, чтобы эти рисунки были красивые. Сейчас разрабатываем проект о том, чтобы обязать к этому ОСББ. И если это какие-то магазины, владельцев этих магазинов. Супроводжували акцию правоохоронці. Приєднатися до боротьби з наркосайтами можуть і інші небайдужі херсонці. Потрібно просто у месенджерах поскаржитися на той чи інший допис. Марина Михайловська, Олексій Уманський. Новини телеканал Інтер. Херсон. Протягом наступних 2 років Кремль збирається витратити 28 мільярдів доларів на модернізацію ядерного арсеналу. Про це заявив виконувач обов'язків голови Пентагону Марк Еспер. Він зазначив, що Росія прагне контролювати своїх сусідів, продовжує втручатися в суверенні демократичні процеси в інших країнах та водночас військово підтримує авторитарних керівників, як от у Сирії та Венесуелі. Еспер запевнив, що США продовжуватиме зміцнювати НАТО, аби протистояти російським загрозам і викликам. Також і за межами Альянсу. Туреччина вимагатиме від Сполучених Штатів компенсації в разі припинення постачання американських винищувачів новітнього покоління F-35. Про це заявив президент Туреччини Реджеп Таїп Ердоган. І, зокрема, пригрозив зверненням до Міжнародного арбітражного суду, аби затребувати 1 250 000 000 доларів, які Туреччина вже витратила на цей проєкт. Нагадаю, раніше США заявили про можливе зупинення військової співпраці з Туреччиною, якщо Анкара не відмовиться від покупки російських систем протиракетної оборони С-400. Комітет розвідки Сенату США збирається у липні представити доповідь щодо втручання Росії в американські вибори 2016-го. Члени комітету вивчили понад 300 тисяч сторінок документів і заслухали свідчення понад 200 свідків, зокрема і сина Дональда Трампа. Доповідь оприлюднять 5 частинами. Перша охоплює питання безпеки виборів. Останню планують представити у вересні.
На Японію, де сьогодні розпочинається саміт Великої Двадцятки, насувається шторм. Біля берегів острівної країни зародився тайфун, який рухається у бік Осаки. Там ще напередодні вранці почалася потужна злива. За словами синоптиків, ситуація може погіршитися. Очікуються сильні дощі, повені, як наслідок суви ґрунту. Передусім, така ситуація становить загрозу для транспортної інфраструктури. Наприклад, торік водою підтопило аеропорт, куди сьогодні прибувають світові лідери. Програма з пухнастої реабілітації в'язнів запрацювала в американській Каліфорнії. Безпритульні чотирилапі допомагають арештантам впоратися із самотністю, навчитися довіряти та піклуватися про когось. Більше про чотирилапих психологів знає Аліса Орлова. Зак Скоу – відомий США захисник тварин. Свого часу він заснував некомерційну організацію «Марлі Смац». Спонсорована волонтерами з усього світу, вона лікує безпритульних або залишених господарями чотирилапих та шукає їм нову домівку. Згодом, натхнений допомогою братам нашим меншим, він започаткував програму пухнастої реабілітації для в'язнів. Вона полягає у тому, що арештантам у каліфорнійських тюрмах дозволяють опікуватися врятованими собаками та дбати про них. Чотирилапі натомість допомагають людям впоратися із самотністю та опанувати нові навички – із вигулювання та дресирування, щоб, коли вони вийдуть на волю, легше було знайти роботу. З моменту започаткування програми в нас з'явилося буквально у четверо більше притулків для утримання собак. А такі прихистки – це чи не найважливіше у нашій справі. Адже врятованих тварин по усій країні тисячі, а приміщень для них стабільно не вистачає. В'язні кажуть, собаки для них як промінь сонячного світла. З їх появою життя набуло яскравіших барвів. Чотирилапі мотивують їх ставати відповідальнішими, не втрачати надію на краще, вчать милосердя та співчуття. Я почуваюся сильнішою людиною. Я не знаю, як це описати. Вочевидь, собаки показали мені щось важливе. Щось типу «не здавайся, навіть якщо колись ти схибив або порушив закон». Ніколи не пізно стати кращою версією самого себе. Я така щаслива, що до нас привозять собак, і що тут можу проводити з ними багато часу. Раніше я була такою незрілою, не мала ані краплі поваги ні до кого. Собаки навчили мене багатьох речей. Вони як люди, як і з людьми, я маю заслужити їхню довіру та любов. Для самого засновника програми Зака Скоу також саме собаки стали своєрідними ліками. У 2008 році у віці 28 років йому діагностували останню стадію захворювання печінки. Сказали, жити лишилося 3 місяці. Трансплантація була неможлива через його наркотичну та алкогольну залежність. Тоді, каже Зак, саме 3 його собаки врятували йому життя. Допомогли повернутися до тверезості та знайти задоволення у допомозі чотирилапим. Я почувався усіма покинутим якимось покидьком, тож часто ідентифікував себе з цими безпритульними собаками, мабуть, через це й прагнув їм допомогти. Зараз програма з пухнастої реабілітації працює у 4 пенітенціарних закладах штату Каліфорнія. Та після позитивної динаміки у покращенні соціальних навичок арештантів, проектом зацікавилися в інших штатах та навіть країнах, зокрема у Канаді. Аліса Орлова, новини, телеканал Інтер. О 20-й годині дивіться подробиці тижня з Олексієм Ліхманом. А в мене на сьогодні все. Гарних вам вихідних і до зустрічі.